І неймовірна історія із Авдіївки. Авдіївка багатостраждальна, яку окупанти хочуть стерти з лиця землі, в принципі, як і всі наші міста. Білі янголи, поліцейські, які щоразу рятують цивільних, а також тварин, евакуювали двох коней. Ці скакуни з ферми у Ласточкиному, яку росіяни розбили навесні 23-го року. Тоді там загинуло 300 різних тварин. Більшість коней, які вижили, були евакуйовані разом із власником. А ці два дивом залишилися. Вони здичавіли та не давалися у руки людям. За мустангами вирушили поліцейські та волонтери організації «Порятунок тварин Харків», серед яких був професійний конюх із власним конем. План був такий, що дичаки побачать собрата і підуть за ним, але по приїзді у Ласточкине коней не знайшли, обшукали все, нікого. Тоді янголи вирушили у справах до Авдіївки, там побачили їх витончені постаті на тлі руїн Авдіївки. В пошуках їжі вони проскакали 5 кілометрів із села до міста. Ну і оскільки зв'язку не було, правоохоронці повернулися до волонтерів і вже разом наздогнали тварин. Таким чином кортеж дістався з сусіднього села, а вже найближчим часом коней будуть евакуйовувати за межі області. Дякуємо безстрашним волонтерам і білим янголам, які не залишили живих створінь на поталу ворогу.